Ситуація навколо «Укрнафти» перманентно з'являється у скандальних зведеннях. Члена наглядової ради та одного з керівників «Нафтогазу» Петра Столяра жорстоко побили біля власного будинку. Троє невідомих напали на нього збитками і відлупцювали, повідомив виконавчий директор «Нафтогазу» Андрій Пасічник. Він не відкидає, що за цим стоїть один із співвласників групи «Приват» Ігор Коломойський, який хоче зірвати проведення зборів акціонерів, де мають замінити керівника «Укрнафти». Нагадаю, буквально в середу на засіданні Мінпаливенерго прем'єр Яценюк озвучив ініціативу заради ефективності нафтового ринку об'єднати в одну вертикально інтегровану компанію нафтовиків з «Укрнафти», «Укртранснафти» та «Укртатнафти», де великий відсоток акцій належить державі. Не виключено, що нападом на Петра Столяра та ще й іншими погрозами дали зрозуміти, що такий розвиток подій до чиїхось планів не входить. Вертикально інтегровану нафтову компанію ще не створили і керівництво «Укрнафти» не переобрали, а от постраждалі вже є. На члена наглядової ради «Укрнафти» Петра Столяра напали біля його будинку о 7:15. Зловмисників було троє, били жорстоко, битками. Відлякали бандитів тільки крики перехожих. На місці злочину залишилась металева труба, якою теж могли бити чоловіка та годинник одного з нападників. Били настільки, я ж кажу, якби не оця паніка, яка піднялася, то вони били б його довго. Вони не зупинялися, я вже бігла, я бачила, що вони не зупиняються. Злочинців шукають. У столиці оголошено план перехоплення. Попередньо встановлено, що кілька невідомих напали на чоловіка біля будинку, де він мешкає. Згодом зникли з місця події на автомобілі. Наразі проводяться низка оперативно-розшукових заходів щодо встановлення та затримання осіб, що скоїли кримінальне правопорушення. Колеги вважають напад незвичайне хуліганство. Прем'єр Арсеній Яценюк анонсував створення вертикально інтегрованої нафтової компанії України. Туди мають увійти три гіганти – «Укрнафта», «Укртранснафта» та «Укртатнафта». Вони або майже наполовину, або й повністю належать державі. І таким чином країна могла б ефективніше заробляти гроші на чорному золоті. До того ж, на 22 липня заплановані загальні збори акціонерів «Укрнафти». На них хотіли замінити Пітера Ванхека підконтрольного групі «Приват» Ігоря Коломойського на менеджера від держави. Та це комусь дуже не сподобалося. І вихід простий. Будь-якими методами зірвати кворум, аби не допустити контролю держави над стратегічним підприємством. Це ключове засідання, на якому буде розглядатися питання затвердження кандидатури на голову правління. Зацікавлені можуть бути тільки особи, які входять до фінансово-промоушеного слова групи, яка контролює компанію «Укрнафта». Людей, пов'язаних із нафтовим бізнесом, активно тероризують уже кілька днів. Учора дружині керівника «Укртранснафти» Романа Сидорака, який замінив на посаді ставленника «Привату», принесли ось цей похоронний вінок. Журналістка «Української правди», яка опублікувала фото, нагадує, такий почерк стандартний для компанії Коломойського. Петро Столяр, якого побили сьогодні, був опонентом олігарха, а той відверто погрожував, використовуючи жаргонну лексику картярських шулерів. Ви не поняли, рамси попутали. Ви где работаете? Вы сначала приватизировали. А вы Андрей Пасечник, вот видите, а вы где работаете? Вы в аукционном комитете будете сидеть, как Юлия Владимировна. Раніше нафтовий магнат нецензурно обіцяв голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву направити ЗАТО військових, аби захопити офіс «Укртрансгазу». Ви хочете, щоб ми його захватили? Ми не можемо підтримувати тим, хто нам не платить. Ну, по этому поводу есть указание начальника. Смотри, если мы ее захватим, будет другая совершенно ситуация. Я же тебе сказал, не выебуйтесь с этим интюгом, хорошо? Перед тим Коломойський погрожував журналістам, за що як керівник області отримав догану. Тим часом Петра Столяра забрали в лікарню на обстеження всіх інших членів наглядової ради. За проханням керівництва «Укрнафти» міліція обіцяє взяти під посилену охорону. Анастасія Федченко та Володимир Варфоломєєв. Факти. ICTV.